Інколи, щоб певні речі зрозуміти і події, потрібно оглянутися, озирнутися назад, поглянути на все з точки зору іншого куту, кута чи куту, з іншої сторони, коротше. Так, наприклад, як колись була така легенда, чи не легенда, може просто казка, що, наприклад, десь в горах жив один народ, який в свій раціон включав їжу, там, ну, не свіжу їжу, там все їв, що вже було підпорчене, там згнило, там тварин мертвих їв. І от колись таке трапилось, що один чоловік, який з іншого чи племені, чи народу, який вживав навпаки все свіже, там вирощували самі різні культури, там овочі, фрукти, займалися землеробством. І от один чоловік потрапив, типу, як в полон до того племені, яке харчувалось всім несвіжим, там гнилими продуктами їло. Там ні до яких знань не тягнулося, а там з допомогою сили все вирішувало. І вони спіймали чоловіка цього. Ну, той чоловік, типа як на допиті, його почали допитувати, там питають, ти з якого там племені, там, як ви живете, які ваші там життєві цінності, уклади життєві. І він почав розповідати, що там, наприклад, вони все вирощують, там оброблюють землю, їдять своє вирощене там фрукти, овочі, свіжі овочі, фрукти там. Ну, там займаються прибиранням території своєї, там в чистоті тримають своє майно, будівлі, ну, в общем, все роблять самостійно і мають тягу до там чогось для, коротше, займаються наукою, там вивчають самостійно природні явища, матеріали там різні досліджують, там поєднують нові знаряддя, знаходять. Ну, а ті, хто з цього, з іншого табору, хто споживає все не свіже, не летом, нічого не, як сказати, нічого не розробляє, не займаються ні землеробством ніяким, а ведуть такий, можна сказати, дикий спосіб життя і кажуть йому, те, це ж треба, щоб ви так деградували. Хіба це правильно, там споживати свіжі овочі, це ж вважається ж дуже шкідливо для здоров'я. Це ви настільки деградували, що навіть не розумієте, що свіжі овочі не можна їсти, там потрібно їсти тільки все гниле, там все, що, ну, там тварини, які здохли, то ви взагалі нічого не розумієте. А він такий говорить, що да, от бачите, от в таких ми умовах і живемо, що нічого не розуміємо. А ви такі правильні, може навчите нас, як треба там жити правильно, як потрібно слідкувати за здоров'ям, там, ну, в общем, такі речі. Ну, в кінечному випадку там цей, як він, вважак цього племені вирішив, а ні, неправильно, цей чоловік, який з племені
яке їсть, все свіже, там вирощують овочі, землероби. Вирішив таку провести таку цю, типа як не обмана, хитрість, що сказав, що типа, ну давайте, якщо ви такі продвинуті, то можете там когось дати, типа як, щоб наше відстале плем'я навчили уму разуму, як потрібно там насправді жити в цьому світі, що їсти там, що вирощувати, такого самого продвинутого, типа дайте нам і ви будете у нас, типа, як Бог, короче. Ну, там виділили із племені самого продвинутого шамана, який взявся навчати уму разуму, як потрібно. Вирощувати все, короче, доглядати там своє житло, садиби, там городи, короче, таке. Взявся самостійно навчати їх. Йому там виділили таку повозку, типа туалет на колесах, по-простому. Ну, він сказав, що це найкращі умови, які тільки можна створити, щоб такого поважного чоловіка вести, навчати таких от деградованих. Ну і привезли там, і він почав там навчати уморозуму от этих землеробів там. Садоводів. Короче, все дійшло до того, що він там пожив. Йому дали можливість пожити по-іншому, там їсти все там чисте, свіже, короче, вирощувати самостійно, там обробляти землю. І коли той вернувся назад, почав типа ділитися цими знаннями, то його вже свої почали вважати там ненормальним. Ну, він вирішив діяти трохи хитріше, що да, там сказав, я ненормальний там і все таке. Але потрібно там нам, ну там поступово, коротше, все впроваджувати, щоб змінити. Так, це до чого я розповідаю, що от так же само і в середовищі людей, якщо люди привикли там жити по одному укладу якомусь, то вони вже щось нове сприймають як щось вороже, нічого не не вивчаючи самостійно, там дословно вірять, хто щось скаже там, перескаже, а самостійно ніхто нічого не хоче вивчати. Бо вони думають, що їм гірше. Хтось хоче, наприклад, там розповідає про правильне харчування, там, про основи правильного харчування, там, про фізкультуру, про освіту. То вони цих людей будуть вважати ворогами, якщо привикли жить постійно, особливо люди старшого віку, які постійно там привикли жити по-своєму, там, що їх повинен хтось поважати там, не дивлячись там, що вони роблять там, чи п'ють, чи курять. Коротше, матеряться,
І от, виходить, вони навчають інших такому ж самому. Тому неправильному, що їх і вчили. І бояться, що їх хтось, типу, як викриє на брехні. Так що потрібно таке побудувати суспільство, щоб кожен був, типу, як самостійний, свідомий, не залежав від там чогось побажання чи чогось погляду якогось там правильного, неправильного, невідомо якого. Щоб розвивалися самостійно. Саморозвиток там, самонавчання, основні принципи здоров'я. Там, добросусідство і таке інше. Якось так.